вітання. В студії Олександра Литинська. Часті тумани в травні. За народними прикметами обіцяють мокре літо. А про передумови для справження прикмети найближчої доби у четвер 11 травня пропоную дізнатися просто зараз. Отже, хмарність із проясненнями на заході має відзначитися помірними дощами, місцями із грозою. Уночі на термометрах плюс 6, у денну пору ртутні стовпчики коливатимуться в межах 11-16. 4-5 вище нуля фіксуватимуть на півночі термометри в нічну пору. У день передбачається до 14 градусів. Тут слід чекати мінливої хмарності, також у супроводі нерясних дощів. Малохмарне небо в східних регіонах зумовлюватиме суху погоду. Проте тут не набагато тепліше. Вночі термічні показники плюс 4-5, у світлу пору доби близько 15 градусів. Хмарність із проясненнями на півдні суттєвими опадами не відзначиться. Нічна температура тут не опуститься нижче 7 градусів тепла, у день буде 16-17. У Криму мінлива хмарність очікується разом з нерясними опадами. Уночі на півострові прогнозується плюс 7-8, середня денна температура плюс 16. Мінливо-хмарне небо прогнозують синоптики. Також і в центрі температура по регіону протягом нічних годин коливатиметься в межах 3-5 тепла і 16-17 градусів фіксуватимуть термометри в день. Перші в історії Києва правила вуличного руху міська дума затвердила 1908 року. Згідно з ними, швидкість автомобілів на головних вулицях не повинна була перевищувати 10 верст на годину. Це трохи більше 10,5 кілометрів. На другорядних вулицях дозволялося їздити вдвічі швидше – до 20 верст на годину. 1910-го в місті з'явилися регулювальники руху, постові городові стояли на дорогах із білою паличкою в руках. Підняття її вгору означало зупинку, а праворуч чи ліворуч – відповідний напрямок руху. 1919-го командир міської стражі наказав автомобілістам та візникам обов'язково триматися правого боку і їхати в один ряд з певним інтервалом, щоб утворювати прохід і проїзд між екіпажами. При цьому возам та автівкам, на відміну від сьогодення, заборонялося виїжджати на трамвайні колії. А далі про погоду. Тож у столиці та області найближчої доби має триматися мінлива хмарність, слід чекати помірних дощів. Температура повітря цієї ночі очікується в межах 3-4 тепла, денний максимум – плюс 12, вітер південно-західний – 7-12 метрів за секунду. На цьому все. Зичу соняшного настрою за будь-якої погоди. З Росії води вам!